Лабораторія краси розширює свої горизонти. Сьогодні майстрині салону «Комплімент» допоможуть героїні нашої програми підготуватися до найважливішого дня у її житті – весілля. Отож, знайомимось, Олександра – весела та енергійна наречена, але у той же час сумлінний працівник на підприємстві. Я работаю в «Заре», завод «Заря». Ну, пришла на эту работу, потому что мне было очень и есть интересно строение кораблей, как изготавливаются турбины. Я работаю в специальности топливного отсека. Ну, пошла, чтобы это узнать, всю технологию строения. Вот, изучаю. Як же з такою серйозною роботою ти встигла зі своїм коханим познайомитись? Будучи мужем, я познайомилась, коли йшла з музикальної школи. Мой будущий муж – це друг моєго брата. Він захотів мене підвезти додому. Я довго відпиралась, відказувалась, але він мене підвез. Далі ми почали з ним спілкуватися, бачитися. Потім він йшов в рейс, потім він прийшов з рейсу. Вот. Ми почали з ним зустрічатися. Прошло где-то полгода, мы начали жить вместе, и вот ожидаем свадьбу. Он у меня серьезный, красивый, добрый человек, ну, очень много качеств, заботливый. Який завзятий! А якою была пропозиция руки та серця? Мы приехали с ним в Крым. Он взял в аренду воздушный шар, пригласил меня на ужин, закрыл глаза, сказал идти за ним. Мы приехали, точнее, на поле какое-то. Сзади стоял шар красивый, красного цвета. Взлетели мы с ним в небо, был очень потрясающий вид. Море, горы, скалы, леса было видно. И попросил взять бокал шампанского. Розлили ми шампанське і зробили мені предложення руки і серця. Після такого освідчення будь-яке серце відтане. Що ж, пропозицію прийнято, необхідно до весілля готуватись. Які будуть побажання? Свадьбу хочу в європейському стилі. Плаття в образ А, буква А уходить вниз, білого цвіту. Прическу. Что-то такое в стиле 80-х завышенное, чтобы была или гуля, или красивый бант. Все зрозуміло, усіх побажань дотримаємось. Пропоную вирушити до нашої лабораторії краси. Вітаємо тебе, Олександро. Ми дуже раді, що сьогодні, перед таким особливим днем у твоєму житті, ти вирішила до нього підготуватися разом із нашою лабораторією краси. Як взагалі сьогодні твій настрій? Отлічний. Ти готова до змін? Ну що ж, тоді я хочу передати тебе до рук наших майстерів лабораторії краси, щоб вони підготували тебе до твого весілля. Владислава Хныкина, мастер-визажист. Наша невеста Александра – очень яркая личность, черная брюнетка с темной кожей и яркими глазами. Я буду делать макияж на акварели, для того, чтобы он был стойкий. Выражу глаза, ну и губы тоже выразим. Она будет очень яркая и красивая. Олександра, пропоную тобі оцінити цей весільний макіяж. Вау! Шикарно просто. Тобі подобається? Очень. Чи не занадто такі яскраво? Яркі глаза. Ні. Взагалі. Цвіт ідеальний. Чи підходить цей макіяж під стилістику твого весілля? Да, підходить.
Це те, що ти хотіла? Да. Ну що ж, тоді мені дуже подобається. Я пропоную нам перейти до наступного етапу депурикаря, щоб зробити тобі гарну зачіску. Вітаємо вас! Наша сьогоднішня героїня Олександра готується до весілля і від вас очікує просто неперевершену зачіску. Добрий день, присаджуйтесь, будь ласка. Сегодня у нас будет немножко необычная невеста. Все мы привыкли видеть классический образ невесты. Это белое платье, длинная фата, аккуратная прическа, классический макияж. Но так как мода не стоит на месте и свадебные тенденции 2016 года немножко внесли необычные такие моменты. То, что мы с вами сегодня и увидим, это для девушек, которые идут в ногу со временем, всегда и во всем хотят быть первыми и выглядеть интересно. Валентина Откидач, мастер-перукар. А эта прическа более в таком фэшн-стиле, в авангарде. Именно эту прическу мы сделали для того, чтобы выделить яркость нашей невесты и подчеркнуть ее индивидуальность. Ну що, Олександра, які враження від твоєї зачіски? Дуже подобається, дуже необычно, як для невести, але дуже стильно, мені дуже подобається. А чи дотримано усіх твоїх побажань? Подивись ще раз. Да, звісно. Все подобається? Все подобається. Ну що ж, ми з тобою зробили таку просто неймовірну зачіску, гарний макіяж. Я пропоную обрати твою весільну сукню. Чи готова ти? Да, з нетерпінням. Ходімо? Ходімо. Вітаємо вас! Наша сьогоднішня героїня Олександра бажає обрати для себе неймовірне весільну сукню. Можливо, ви нам допоможете? Добрий день! Непременно. Дуже красива дівчинка. Ми раді бачити вас в нашому салоні і готові підібрати вам достойне плаття. Скажіть, будь ласка, все-таки предпочтення, що хотілося б? Хотілося б пишне. Можна цвіта шампань. То есть вы не приверженница белого, да? Мы можем поэкспериментировать, поискать. Да, да. Замечательно. Мы готовы. Тоже будем примеряти? Да, с удовольствием. Ольга Филевська, стилист. Платье очень подходит для осенней свадьбы. Платьице силуэта полурыбка называется. Очень удобное, потому что пышные платьица подходят далеко не всем фигурам. Комфортное, удобное, очень стильное платье. Ну, я думаю, сама девочка оценила по достоинству, да? Второе платьице мы немножечко отступаем от пожелания нашей клиентки и примеряем в белом цвете. Это более традиционный цвет. Платье немножечко в другом стиле исполнено, более классический стиль, в то же время более яркий, более напыщенный. Итак, финальное платьице мы неожиданно для себя и для нашей девочки подобрали в капучино цвете. Я бы сказала, что это последние тенденции. Платье очень стильное, очень модное. Вот цвет немножечко необычный, конечно, но тем не менее, посоветовавшись, мы пришли к единому мнению, что невеста в этом платье безукоризненно выглядит, она осталась довольна, и в принципе мы тоже.
тоже красуня наречена. Как тебе твой образ? Очень нравится. Я просто без ума от самой себя, как бы это сказать. Чи все те, про що ти мріяла, сьогодні збулось? Да, платье безумно красиве, макіяж вообще бомба, прическа, все нравится. Хотілося б тепер запитати у наших майстринь, які сьогодні працювали над твоїм образом, чи все вийшло так, як вони планували? Дівчинка у нас сьогодні креативна, енергічна, смела, тому образ вийшов, звісно, нестандартної невести, більш креативної. Но мне кажется, что да, нам удалось сегодня подчеркнуть все ее плюсы, показать ее такую нестандартную, авангардную, энергичную. Вот все, все в этом образе есть. Даже цвет платья подчеркнул это. Отож, мы сподіваємося, що ти будеш найгарнішою нареченою у нашому місті. І дякуємо тобі за участь у лабораторії краси. Спасибо вам огромное. Благодарна всем специалистам, которые работали надо мной. Безумно все нравится. Спасибо огромное. Отож, бажаємо вашій родині лише злагоди та щастя. Спасибо. Мне было вдвойне приятно делать Александру, так как она моя подруга. Я ей сделала очень яркий макияж. Она получилась очень оригинальная. Я думаю, что таких невест еще у нас в Николаеве не было. Вот. Я хочу ей пожелать, чтобы у нее была очень яркая жизнь, так же самое, много впечатлений. А сейчас мы опаздываем на девичник. Сегодня выдался насыщенным, меня превообразили в невесту, сделали очень шикарный образ. Я благодарна всем специалистам, которые работали сегодня надо мной. Огромное всем спасибо, я просто счастлива, спасибо! Не бійтеся змін, змінюйтесь зовнішньо і внутрішньо на радість собі і близьким. Подаруйте собі комплімент.